Новий тиждень у Сумах. Сумський міський голова звітує. Попри те, що місто живе в умовах надзвичайно критичного дефіциту міського бюджету, всі комунальні служби працюють, щоб життя в обласному центрі якомога швидше повернути до більш-менш нормального робочого ритму. Всі пошкодження, які є в місті Суми, це більше 123 будинків. У нас пошкоджені, вже надійшло 186 заяв від мешканців на відновлення. Ви знаєте, що 250 мільйонів було виділено державою на Сумську область. Я думаю, що частина, основні руйнування, які відбулися в нашій області, це Ахтирка, Тростянець і Суми, і також деякі села, в тому числі Боромля. Я думаю, що частка цих коштів надійде на поточний ремонт в місті Суми. Чому я кажу на поточний? Тому що нам дали чіткі роз'яснення, куди ці кошти будуть направлені. Це не капітальне відновлення будинків, які зруйновані. Тому що на вулиці Роменській у нас є, на вулиці на Веретенівці у нас є капітально, тобто зруйновані повністю, які треба капітально відновлювати. І це буде державна програма, нам про це вже повідомили. І ми здійснюємо сьогодні експертизу, ми здійснюємо сьогодні оцінку. Це експерт і оцінщик, вони працюють сьогодні над цим, з ними заключені договори, вони сьогодні над цим працюють для того, щоб відповідні висновки зробити. Це скільки потрібно коштів, щоб, наприклад, ставити вікна, поремонтувати покрівлю, ставити двері, от, і скільки коштів потрібно для того, щоб капітально відновити. Нами створена комісія, тому що є відповідний закон щодо компенсацій і відновлення житла, але він прийнятий в першому читанні, і там є методика. І щоб нам не чекати цю методику, методика там, де також створена відповідна комісія, повинна бути на рівні на державному рівні, ми створили нашу комісію, якою ми зараз фіксуємо матеріали, висновки якої ми потім передамо на державну комісію для того, щоб це було централізовано фінансування. Що стосується нашої допомоги, то ми не можемо чекати, тому що я не знаю, коли проголосується закон, коли друге читання, коли він буде підписаний. Людям треба жити вже в нормальних умовах сьогодні, щоб ставити хоча б вікна, щоб ставити, перемонтувати покрівлю. Тому ми обстеження вже робимо, тому ми робимо його сьогодні, не чекаємо державного рівня прийняття рішення. Ми робимо це і ми напрацьовуємо зараз разом з відповідною оцінкою вартість робіт і кількість коштів, які потрібно сьогодні виділити мешканцям. Ми кажемо про мінімальні кошти для відновлення нормального рівня життя. Для того, щоб воду підвести, щоб були всі послуги на нормальному рівні, щоб людям було не холодно, щоб людям не заливало через покрівлі, щоб були вікна сьогодні не ДВП і не ДСП, які ми видали тоді, в той день, коли було пошкоджено, щоб люди могли замінити вікна, треба зараз скло, щоб замінити вікна, наприклад, на Гамалія-1, там на Вертинівці, в гуртожитку, в інших будинках, де повилітали вікна в мікрорайонах, там, де були вибухи. Тобто ми над цим працюємо. Який буде механізм, комісія буде визначати рівень пошкодження, рівень фінансування. Ви ж розумієте, що у нас зараз надходження в бюджеті від запланованого десь 1/4, навіть 1/5, 20%. Як правильно розподілити ці кошти для нормальної життєдіяльності нашого міста, це не дуже просто. І з фінансистами будемо сьогодні знову ж працювати над тим, щоб все ж таки надати допомогу водоканалу. 40% сьогодні рівень оплати комунальних послуг у місті тільки по водоканалу. Допомогу, яке, наприклад, підприємство «Шляхрембуд» сьогодні надає всім структурам, які забезпечують безпеку нашого міста, також згідно всіх листів по виконанню робіт, у них сьогодні також є просідання по рівню виплати заробітної плати. Бо вони працюють дуже багато, допомагають всім дуже багато, але, на жаль, не за кожен вид робіт ми можемо сьогодні здійснити оплату. Отримати оплату. Ми готуємося брати позичку, хоча це теж непростий механізм. А по-друге, я хочу також звернутися до мешканців, до тих, хто залишився в місті, до тих, хто виїхав з міста, в тому числі, якщо виїхали, але весь цей час ви ж знаєте, що у нас опалення було. Опалювальний сезон закінчився, але опалення було в квартирах, і зберегли квартири.
І все ж таки, якщо ви виїхали, я розумію фінансові проблеми, але якщо є можливість хоча б якийсь відсоток якихось коштів заплатити, то треба заплатити комунальні послуги для того, щоб ми зберегли рівень надання всіх послуг в нашому місті. Тому що за рахунок бюджету ми все не зможемо зробити, і це зрозуміло. Це великі суми, я зараз їх не буду приводити, але я можу сказати, що недоотримання бюджету, це точно буде більше 500 мільйонів недоотримання по прогнозам, які сьогодні ми почули від департаменту фінансів. Воно ця ситуація може змінюватися в різний бік, і може ще буде більше ще. Якщо ми не будемо сплачувати комунальні послуги, то просто нам складно буде їх надавати. А ми намагалися, я думаю, всі мешканці відчули, яку роботу. Це зараз я про це кажу, а ще місяць тому я нічого не казав про нашу можливість, як це надавалося. Я хотів просто, щоб мешканці це відчули, як у нас було з водою, як у нас було з опаленням, як у нас було з електропостачанням, тому що ми різними шляхами виходили з проблеми відсутності нормального рівня цієї послуги. Ми переключали і вулиці, ми переключали мережі, ми намагалися це почасово робити, щоб мешканці не відчували, що його немає. І я думаю, що ми і житло зберегли. Жодного розмороженого будинку, ви знаєте, да? І те, що ми, як ми працювали над нашими теплогенеруючими компаніями, це просто велика подяка комунальникам за те, що вони, якби, знаєте, якби руками тримали своїми всі труби і всі мережі для того, щоб вони були. За медичну галузь перше, лікарні всі працюють. Ми зараз намагаємося забезпечити всі лікарні, щоб не було жодного дня, коли була проблема з постачанням ліків, з лікуванням хворих. Сьогодні операційні втручання здійснюються. По енергетиці у нас забезпечені всі генераторами, якщо буде якась, можливо, ситуація аварійна, у нас все, ми слідкуємо за цим, щоб повністю безперебійний режим роботи був у всіх лікарнях. Тут дякую лікарям, що багато, ну, можу сказати, не можу сказати, що всі лікарі залишилися, але я можу сказати, що точно великий відсоток, майже всі лікарі залишилися на своїх місцях, навіть жінки, вони не повиїжджали. І головні лікарі всі були на місці. Це для нас дуже було важливо, тому що, знаєте, було багато проблем по лікуванню і по забезпеченню, але лікарі вийшли з цієї ситуації. По освіті, знаєте, дуже багато зараз задають питання, чи будуть дітям атестати видаватись в цьому році, тому що такий рівень освіти, то я можу сказати, що всі не хвилювалися, тому що я, мабуть, поясню. І сьогодні директор, начальник управління освіти, вона доповіла про те, що атестати будуть, про те, що в нас іде сьогодні дистанційне навчання, 98% сьогодні учнів і майже всі задіяні в цьому навчанні. Тому точно будуть атестати, точно завершимо учбовий період. Можливо, це буде трошки більше по часу, там на декілька, на один, два, може три тижні. Якщо буде програма, поки не виконуємо всю навчальну програму, ми навчальний рік не припинимо. Тому тут можна, але робота також, поки не прогнозується робота офлайн наших шкіл. А що стосується садочків, то також садочки у нас будуть працювати в такому ж режимі, в черговому, будуть чергові групи, коли ви можете залишити дитину на одну годину, дві-три години, якщо вам десь потрібно кудись піти або виїхати, з'їздити. Треба приділити час якійсь іншій справі, а дитина повинна побути під наглядом. Це можна зробити, але залишати дітей на ніч, на цілий день, ми поки що не налаштовані на це. Тому що ви бачите, що повітряні тривоги у нас два рази на день – це мінімум. Тому я думаю, тут треба, щоб всі розуміли, що ваша дитина повинна бути з вами якомога більше часу і під наглядом. Що стосується центру надання адміністративних послуг, це дуже важливо. Сьогодні повідомляємо про те, що сьогодні державний реєстр в місті Суми і Сумської області не працює. Державний реєстр працює тільки в Полтаві, це найближче місце, де можна поїхати отримати паспорт, наприклад, або якусь іншу довідку. Про стан сім'ї довідку ми надаємо. Про прописку ми надаємо і працюємо на видачу всі документи, які були раніше замовлені.
Також у нас в ЦНАПі працює представник розрахункового центру. Ви можете приїхати і по всім платіжним документам можете з ним поспілкуватися, отримати відповідну інформацію. Що стосується роботи соцзахисту, багато людей запитують, чи працює Харківська 35. Харківська 35 працює, можна прийти, отримати всю інформацію, яка потрібна. Можна отримати інформацію, де видається гуманітарна допомога, де видаються харчові набори, як це відбувається, як у нас незахищені верстви населення, багатодітні сім'ї, літні люди, люди з інвалідністю, ті, хто залишився наодинці, де можна отримати соціальну допомогу. У нас було видано 2 тижні тому, ми видавали 3 тисячі наборів, 228 сімей дітям було видано нашим відділом справах дітей, а департамент соцзахисту видавав 3 тисячі наборів всім, хто цього потребує. В 2 заходи це робилось, 1,5 тисячі плюс 1,5 тисячі, а зараз ми видаємо харчові набори. Це допомога наших тернопільських друзів і колег Тернопільської громади міста Тернопіль, Тернопільського гуманітарного штабу. Це допомога дітям війни. Ми видаємо її, сьогодні ми її видаємо, я думаю, сьогодні буде завершена ця видача. Якщо ще не всі отримають, значить будемо продовжувати, але сьогодні ми видаємо це на 27-й школі, в 7-й школі. І вчора ми завершили в 17-й школі видавати. І гуманітарний штаб, перший гуманітарний сумський штаб нашої Сумської міської ради, який знаходиться на Воскресенській 6, видає там щодня. Робота приватного транспорту буде продовжена. Зрозуміло, що є проблемні моменти у них з відповідно і з запчастинами, і з заправками. Намагаємося все ж таки вирішити проблеми таким чином, щоб вони працювали не до 16-ї, а до 18-ї, до 19-ї мінімум. Зараз над цим також працюємо, вимагаємо від них цього. Ну, я думаю, що вимагати це все складніше і складніше, тому що моменти з заправкою, вони якби виникають щодня. Думаємо, що ми цю проблему вирішимо. Тролейбуси працюють у нас 6-ї години, один маршрут у нас працює 6-ї години, той, який рухається повз залізничний вокзал, для того, щоб на 6-17 люди встигали на поїзд. І інші працюють з 6:30 до 19:00. Щодо святкування одного з найважливіших християнських свят – Великодня, щоб у Сумах воно відбулось спокійно, комунальні служби виконують всі необхідні роботи. Безпекова складова також в полі зору влади і військових. Ми готуємося вже святкувати Великодень, і ми готуємося наведенням порядку. І можу сказати, що якщо ще 2 тижні тому я казав, що у нас місячник розпочався, але тільки юридично, фізично ми ще не могли працювати, тому що загроза була велика і не тільки авіаударів і бомбування, а також і інших тих небезпек, які могли б бути з сторони агресора в ці дні. І зараз можу сказати, що ми вже розпочинаємо, ну, хоча техніка наша комунальна все одно працювала, ми прибирали вулиці, прибирали сквери, парки, і всі комунальні підприємства працювали. Але наражати на небезпеку містян ми вважали недоцільно і не потрібно, тому що була небезпека. Зараз небезпека, вона також, в принципі, то є, але вірогідність набагато менше. І сьогодні можу сказати, що вже ми залучаємо також мешканців нашого міста, запрошуємо їх наводити порядки на своїх прибудинкових територіях, в приватному секторі, вивозити вже сміття, тому що ми забезпечили цю можливість по вивозу сміття, я маю на увазі крупногабаритного сміття, тому що ми звільнили полігон зелений, ми перевезли сміття, яке вивозили під час всього часу оточення, ми не могли користуватися нашим великим полігоном в Бобрику, але зараз ми цю можливість маємо, і сміття з зеленого полігону ми вивезли, тепер на зелений полігон ми можемо вивозити сміття, яке у нас буде накопичуватися на наших майданчиках або в приватному секторі на визначених місцях після прибирання вже людьми своїх вулиць, своїх домівок, своїх територій, і ми до цього вже закликаємо. Я думаю, що протягом цього тижня ми завершимо роботу по наведенню порядку. Також щодо відвідання кладовищ. Дійсно, до вчора ще цього робити не можна було, це було небезпечно, тільки 40-го підстанція на суботу була обстежена вже остаточно і можна було туди їхати. За сьогодні вже у нас Баранівка, РТІ і всі інші кладовища, де була небезпека
і де можливо було замінування. Сьогодні можу сказати, що ДСНСники, сьогодні працівники ДСНС, верніше, правильно буде сказати, вони вже відзвітували про те, що роботи завершені, наше комунальне підприємство провело обстеження, можна тепер вже відвідувати, наводити порядки на кладовищах. Щодо забезпечення транспортом, багато питань, чи буде збільшена кількість. Кількість буде збільшена з середи. По деяким, на Бароніку вже ми збільшуємо кількість, подовжуємо транспорту, один з транспорту комунального, подовжуємо кінцеву до самого кладовища. І також по 40-й підстанції на середи вже буде ходити з 9-ї години, кожну годину буде ходити комунальний автобус наш, для того, щоб люди могли дістатися до 40-ї підстанції на кладовище і наводити там порядки. Це буде середа, четвер, п'ятниця, субота. Потім на наступному тижні, на поминальні дні, також буде посилено напрямок забезпечення транспорту. Чому ми не можемо постійно зробити це? Тому що у нас пошкоджено 7 одиниць транспорту нашого комунального. Декілька одиниць у нас в відрядженнях знаходяться. Я думаю, всі розуміють, в яких для забезпечення безпеки нашого міста. Тому і ми транспорт збільшили. От ми від вчора, ми вже, можна сказати, навіть з п'ятниці ми збільшили транспорт з 18 тролейбусів кількість, з 18 до 22 плюс 4. Збільшення може ще бути ще на 4 одиниці, але це буде тільки після того, як ми промонтуємо всі мережі. У нас це три напрямки: Румунська, Герасима Кондратєва і Хімпром. Відремонтуємо лінії тролею, піднімемо всі стовпи, які там були зруйновані. І після того, як енергетики завершать роботу по збільшенню потужності в лініях. Тому що сьогодні лінії нам не надають можливості все ж таки запускати на повну потужність нашу транспортну мережу. Освітлення в місті буде в ніч на Великодень, на Великдень. А що стосується комендантської години, то я думаю, тут рішення буде прийматися військовою адміністрацією згідно військової ситуації, яка буде в місті Суми і навколо. Яка буде ситуація на кордоні, яка буде ситуація на інших напрямках, і як військові нам скажуть. Єдине, що надійшло вже звернення, щоб ми включили освітлення в цю ніч, тому що зрозуміло, що люди будуть рухатися до церков, люди будуть йти святити Пасхи, відвідувати служби. І я думаю, що для безпеки це, можливо, варто і зробити. І якщо це буде погодження відповідно від військових, тому що я хочу всім пояснити, що те, що сьогодні, наприклад, у нас світло вимкнено, це сьогодні не порада, а це вимога військових, і ми її виконуємо. У неділю 17 квітня в Сумах віряни відзначили Вербну неділю або свято входу Господнього до Єрусалиму. На урочисте богослужіння до Свято-Воскресенського кафедрального собору Сумської єпархії Православної церкви України зібралось багато сумчан. Урочистий в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму описаний в усіх чотирьох Євангеліях. У православ'ї цей день серед найголовніших 12 свят, яке вшановують в останню шосту неділю Великого посту перед Великоднем. Церква говорить, що ця подія – царське прославляння Христа перед його смертю, та водночас показує й те, що страждання Спасителя були добровільними. Єрусалим у даному випадку є прообразом Царства Небесного, і кожна людина має в нього увійти. У свій час має покинути земне життя, яке є тимчасовим, та увійти в життя вічне. Священики говорять і про важливість духовного об'єднання і вірян-українців та всієї української церкви під час цієї російської війни. Об'єднання цієї церкви, і сьогодні вже в області біля 10 громад перейшло, священники переходять постійно, процес іде, ми надіємося, що цей процес об'єднання церкви відбудеться скоріше, бо це є дуже важливо для нашої країни, бо коли буде єдина церква, церква буде тоді вести свою працю духовну більш організовано, допомагати людям, підтримувати людей, а головне – вчити людей жити по заповідях Божих і не мати суперечок між собою. В основі віри християнської лежить любов Божа. Потім упізнають вас, що ви ученики мої, що між вами буде любов Божа. І ми повинні цього триматися, друзі.
понад 2000 років тому дорогу перед Ісусом у Єрусалимі встеляли пальмовим листям та гілочками оливи, що є символом перемоги. У слов'ян цього дня здавна освячують гілочки верби, яка є символом верхівки світового дерева, а ще живучості і самозбереження народу. Сьогодні побажання нам усім одне – любити один одного, терпіти один одного, підтримувати один одного, допомагати тим, що потребують сьогодні, і разом до перемоги, друзі. Щоб ми мали державу європейську вже не формально, а мали в реальності. А для цього потрібно всім нам багато працювати. Ті пориви сьогодні в світі, всіх країн світу про підтримці України, це не просто так. Це з того, що ви добрі люди, що ви поважні люди, і тому світ вас підтримує. І треба подякувати нашому президенту сьогодні, якого ми не надіялися, що молодий може витримати таку складну ситуацію, а він показався, що в нього є дух козацтва, дух Русі. Якби в нього цього духу не було, він би ніколи не витримав. І нехай Господь йому допомагає. Традиційно владика щедро скропив людей і вербові гілочки освяченою водою. Свято у вас, друже. Раді вітати. Верба неділя. Доброго дня. Ми з України. Слава Україні! Священній вербі в народі приписують магічну силу. Є повір'я, що вона може зупинити град. Освячену вербу не можна топтати ногами. Натомість її гілочками в день свята злегка б'ють своїх рідних, промовляючи: «Лоза б'є, не заб'є. Віднині за тиждень буде Великдень». Офіс сумської фотостудії «Мальва», де проходили яскраві фотовернісажі та святкові фотосесії для сумчан, сьогодні перетворився на склад. У численних мішках і пакетах – одяг, взуття, ліки, посуд, іграшки та багато різного побутового начиння. Усе це, розповідають фотомайстри студії, принесли сумчани. А самі фотохудожниці тепер стали волонтерами. Фіксують глибокі трагічні рани, що залишила війна на Сумщині. Адже одним із перших поїхали у ті села і містечка області, що після 24 лютого з початком російської війни на тривалий час опинились в окупації. Та після визволення бійцями Збройних сил України і тероборони цих населених пунктів від ворожих бойових підрозділів, багато жителів потребують значної допомоги. Як фотографи, ми з недавніх часів за законом ми воєнно зобов'язані, тому ми прийняли для себе таке рішення, що весь світ повинен бачити і знати, що робиться сьогодні на нашій Україні, які наслідки цієї звільняючої операції, як говорять наші російські сусіди. Ми прийняли участь у виставці, яка відбувається саме зараз у квітні у Берлині. Завдяки вашому каналу дякуємо вам, що ви нам дали силочку. Ми теж відправили свої роботи, щоб люди всього світу бачили дійсно, що відбувається з нашою рідною Сумщиною. І щоб не їхати, як кажуть, з пустими руками, ми вирішили дати клич ось у Фейсбуці, саме на нашій сторінці, що ми беремо адрес допомогу, ліки, хто може допомогти продуктами. Сумчани виявилися щедрими на добро, розповідають фотохудожниці. Вже не раз відвезли гуманітарні вантажі жителям кількох міст. Ми вже побували в Охтирці, ми побували в Тростянці, були в Боромлі, були в Бішкіні, були в Ворожбі, були в Лебедині. Бачили наслідки, дійсно, що робиться з нашими містами. І говорили з людьми. Це дійсно неможливо передати словами. Їздимо ми своїми машинами в основному. На бензин спочатку заправляли за свої кошти. Тепер є люди, які дають трохи коштів на бензин, тому якось справляємося своїми силами. Відкрили за цей час декілька точок, де збирали гуманітарну допомогу. Саме такими точками була наша студія, був магазин дитячого одягу в торговому центрі «Атріум» і дитячий заклад «Калинка». Завдяки небайдужим людям, саме каналу АТВ, який теж нам передав дуже велику кількість гуманітарної допомоги, ми її відвезли в Тростянець, там дуже багато багатодітних сімей, якраз будинків сімейного типу отримали дитячі речі саме. Були дуже вдячні. В Охтирці також дуже багато таких багатодітних сімей, які теж отримали допомогу. Бог творить добро на землі руками звичайних людей, а спільна біда гуртує. Ці прості істини вкотре підтвердились у час теперішніх трагічних подій в Україні. Життєві історії – це про те, що кожен українець зараз робить, що може. Приїхали, коли ми в Тростянець, першого разу відвезли допомогу від наших сумчан і побачила
пост в Фейсбуці, що саме в будинку, який ми фотографували, який просто згарище. І я читаю, там проживає чоловік. Ми з ним познайомились, розпитали його. А він каже, мені нікуди подітись, його звати Юрій. Завдяки посту також в Фейсбуці про цю подію, люди передали йому примус звичайний, щоб він мав змогу готувати собі їжу. Дівчатами, якими також познайомилися цей же самий день, випросили банку борщу, відвезли йому цю гарячу їжу. І, я не знаю, це такі люди в нас, неймовірні. Ворожбі були, там теж розказували жахіття таке, що волосся дибки і в Бішкіні, і Ахтирка, і все це дуже болюча така історія з нами. Але ми витримаємо, переможемо, це однозначно. Дякуючи всім нам. Була бабулька одна, жінці 82 роки. Вона несла мішок, який був 2 рази більший, ніж вона. І вона каже, діточки, зачекайте мене хвилиночку, я піду додому, залишу собі 1 тарілку, 1 ложку, все остальне віддам людям, бо воно мені не нужне, а їм нужне. Ви знаєте, таких людей дуже багато, які взагалі віддавали все до останнього, якби тільки допомогти людям, які постраждали на сьогоднішній день. Тому велика вдячність всім, хто допоміг, всім бажаємо перемоги. І чекаємо після перемоги у себе в студії, вже на святковим настроєм, на святкову фотосесію.